гончарство – його стиль життя ось уже протягом 6 років. Саме ремесло мене притягнуло своєю здатністю творити з нічого, фактично з безформеного куска глини, формувати вже ідею. Бажання творити з'являється і в мене. Сергій пропонує зробити підсвічник. Зараз я спробую опанувати гончарне ремесло і з чого треба починати? Перш за все вдягнемо фартушок, все як на кухні. І розпочинаємо з глини. Так? От в нас глина вже посаджена на круг. Аби з нею працювати і вона піддавалась, вона повинна бути мокра. Отже, мочимо руки в воді. Ось. Руки мають вести глину. Ми їх беремо отут долоньками. Ось так. Так. Долоньками і потихеньку стискаємо глину. Таким чином, щоб в нас вона сцентрувалася. Як вийшло? Добре чи? Добре. Добре. На те, як крутиться гончарний круг, можна дивитися вічно. І на цьому етапі можна казати, що підсвічник в нас вже технічно готовий. Залишається його витерти від зайвої вологи, від зайвої глини. Ось. І знімати можна, декорувати можна і знімати вже. Сергій викладає художню кераміку у Кременці та знаходить час творити. Із глини виготовляє посуд, іграшки, а також відтворює історичні ритуальні посудини за музейними взірцями. Це ритуальний чайник Індії, 3000 рік до нашої ери. Гончар каже, древнім людям вже були відомі закони гравітації. Адже як пояснити те, що наливали воду у чайник через дно, а назад таким же способом вона вже не виливалася? А це вже Перу, 2000 років до нашої ери. 3 пільці теж мали свої високотехнічні, як на той час, посудини, розповідає гончар. На основі археологічних розкопок Сергій і відтворив такий от апарат для дистиляції. Наше українське є ось таке, такий горщичок. Він жартівливий, називається він «Напийся та не облийся». І якраз саме кераміка є однією з тою ниток, яка зв'язує нашу історію сьогодення з нашими попередніми трансформаціями.